Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». І найближчі 25 хвилин з вами я, Олена Федоренко, і моя гостя – волонтерка, членкиня громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони та голова громадської організації «Мрія дітей України» Дана Ярова. Пані Дано, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Вітаю, пані Олена. Дуже рада вас бачити. Знову приїхала в місто Дніпро. Ніч була неспокійна, але все одно дуже рада бачити всіх, кого вже бачила, з ким познайомилась і підтримую стосунки. Навзаєм раді бачити вас в гостях у студії. Востаннє ми тут зустрічалися у квітні. Тоді ви підписали меморандум про співпрацю з міським головою Борисом Філатовим. І я пам'ятаю, ви тоді говорили, що от основна мета такої співпраці – сконсолідувати співпрацю влади та громадськості. От в основному в питаннях підтримки родин загиблих захисників і тих людей, які втратили житло внаслідок війни. Що вдалося зробити за ці 3,5 місяці? Давайте трошки уточню. Громадська організація «Мрія дітей України», яку я очолю, вона займається сім'ями загиблих, сім'ями безвісти зниклих, сім'ями людей, які знаходяться в полоні. І особливо хотілося б винести за дужки це сім'ї цивільних, які втратили також когось на цій війні. Тому що, чому я б сказала про дужки? Тому що у нас до сих пір в країні 1,5 року війни вже пройшло, і велика кількість цивільних постраждало. У нас до сих пір нема законодавчо визначено статуса людини, яка постраждала, цивільної людини, яка постраждала внаслідок повномасштабного вторгнення. Повертаючись до питання, яке ви мені задали, чому так важливо якраз співпраця з місцевими органами самоврядування, з громадами, по суті, да, у нас же децентралізація, це правильно. І, скажімо так, нами, людьми, які консолідують, збирають, знаходять допомогу, це якраз в тому, що, сказати дуже просто, я ж не можу знати, в якому селищі, селі, місті, великому місті, які потреби, які бюджети є на підтримку таких сімей, де більше, де менше, де в когось критична ситуація. Бо ви знаєте, у нас в базі є родини по 8, по 9 дітей. Це люди, які йшли добровольцями. І якраз саме оця співпраця, коли ми ділимось інформацією, коли нам органи місцевого самоврядування говорять про те, що вони можуть закрити з бюджету, а те, що вони не можуть закрити з бюджету, то закриваємо ми з нашої громадської організації. І це дає така синергія, яка і зараз вже дає результат. Я думаю, що і в подальшому вона буде давати результат. Тому що зараз у нас до сих пір йде акція «Літо без війни». І 400 родин з Дніпра, якими ми опікуємося, вони приймали участь і в цій акції в тому числі. Вони отримали гуманітарку різного виду і одягом, і взуття, і іграшки, і книжки, і гаджети, все те, що я б купила власним своїм дітям. І підбираємо ми під кожну родину це окремо, тому що ми дізнаємо всі потреби, хто чим любить займатися, хто чим любить, я не знаю, творити, малювати, писати, що завгодно. І це основне в нашій діяльності. І бачила, до речі, на сторінці у Фейсбук, як діти відпочивають у Карпатах і у Болгарії. Так, саме так. Скількох ваших підопічних вдалося оздоровити? І от, власне, з якими емоціями, з якими враженнями повертаються діти? І чи плануєте от на початок навчального року організовувати такі подорожі взимку, зокрема? Ви знаєте, я дуже розчулююсь, коли читаю, особливо від мам, читаю слова подяк. Одна мама написала, що дитина, коли вивезли в Болгарію, почала питати: «Мама, чому ми їдемо вночі? Зараз же комендантська година». Мама пояснює, що там можна їхати. А він каже: «А у нас таке колись було?» Ну, маленька дитина, там вже 1,5 роки, да, яка живе в війні. Мама відповідає, що так, таке було. І знаєте, в кінці вона мені написала таку фразу: «Ми робимо фотографії з нашого відпочинку, ми дуже вдячні, ми робимо фотографії, ми дуже хочемо їх відіслати нашому батьку, але поки туди листи не доходять».
Це, знаєте, коли ти таке читаєш, мене дуже часто запитують, де ти береш сили. От там я беру сили, тому що я розумію, що комусь гірше. Такі щемні історії, вони її надихають робити, творити задля наших дітей, задля нашого майбутнього і нашої перемоги. Поговорили ми про проєкт «Літо без війни». От, власне, одну із таких родин загиблого захисника ви відвідали сьогодні. Розкажіть про цю зустріч. Я знаю, що діти залишилися без батька ще у 2016 році. І, власне, про потреби протягувати таких родин, як ця. Абсолютно всі однакові потреби. Це одяг, взуття, тому що я як мама трьох дітей, хлопців, я знаю, що таке одягнути, купити дитині, трьом дітям купити взуття, яке горить зразу ж на дитині. Одяг, взуття, великий запит у нас на онлайн-навчання, програмування, англійська мова, і ми це будемо починати робити з 1 вересня, запускати такі курси. І це, да, сім'я двох підлітків, один хлопчик старше на рік, дівчинка молодша, хлопчик віку мою старшу дитину, тому ми швидко знайшли спільну мову стосовно того, що вчитись не хочу, грати в комп'ютерні ігри хочу, але ж це все вік, і таким дітям потрібна допомога. Саме ви знаєте, в мене є маленькі діти, які пережили війну, але вони не розуміють ще того. А якраз ті діти, які усвідомлюють, їм складніше все. Ну, от, власне, 1 вересня вже скоро. Ви сказали, що ви мама трьох дітей. Чи хотіли б ви особисто, щоб ваші діти пішли до школи, сіли за парти, пішли до садочку з початку нового навчального року? Ви знаєте, це не тільки я хочу, це хоче моя старша дитина. Тому що, давайте згадаємо, було 2 роки ковіду, потім 1,5 роки війни, і вже ці діти соціально, не те, що вони скучили, не соціально не адаптовані. І вони, в цих дітей буде дуже велика проблематика з адаптуванням. Тому моя дитина дуже хоче піти онлайн в школу, але чи буде така можливість, не зрозуміло. Ви сказали, що з місцевою владою Дніпрі ви налагодили співпрацю. От як співпрацюєте з підприємцями? Чи багато у нашому регіоні охочих допомагати тих, хто цього потребує? І от, власне, бізнеси на 17-му місяці війни, вони стали більше чи менш соціально відповідальними? Чи не втомилися люди допомагати, донатити і так далі? Ви знаєте, я не знаю. Мені потрапляють в мою полі зору. Ну, по-перше, я пішла по дуже великим бізнесам, там, де найвеличезний трафік. Я пішла, у нас проєкт з новою поштою, «Одягни майбутнє», де кожен може прийти на відділення нової пошти, відправити нам одяг, взуття будь-якого розміру, тому що сімей багато, відправити посилку безкоштовно. Ми потім сортуємо, підбираємо, відправляємо далі. Зараз запускається, вже можу про це сказати нарешті, бо я дуже горіла тим проєктом. Зараз у нас запускається дуже серйозний проєкт по навчанню з Приватбанком. Ви розумієте також, да, кількість людей, яка користується послугами Приватбанку. Далі у нас вже запущений проєкт, і він, до речі, дуже також щемливий. Він народився з того, що коли ми почали отримувати посилки від українців, і мені принесли лист, написаний дитячою рукою, де дитина написала: «Твій батько найкраще, твій батько завжди з нами, мій телефон ось такий, давай з тобою товаришувати». Як відгук товариша? Ви знаєте, я не знаю, ми просто вклали в посилку там, де є хлопчик такого ж віку, так, і відправили. Але це породило в мене в голові таку ідею, яка зараз реалізована вже в мережі магазинів «Антошка», всі їх знають. Це листівка на підтримку сім'ї загиблого. Можна на касі магазину купити таку листівку, її підписати і вкинути в скриньку. Ці скриньки ми потім забираємо і вкладаємо в посилки. Таку ж історію я хочу зробити в епіцентрі, тому що це більш розгалужена система. І основна моя задача, основний посил, чому саме великі, скажімо так, великі такі оператори ринку, чому я пішла по великих операторах ринку, саме тому, що там, де сам великий трафік, щоб кожна людина, яка бачила, чула, приймала участь, зрозуміла, що це ж не питання сім'ї,
яка втратила когось. Ми ж і відрізняємося від тієї країни чи не до країни, яка на нас напала. Ми відрізняємося саме тим, що ми допомагаємо один одному. І що ми є однією країною, однією родиною. І виростити вже цих дітей – це вже наша спільна завдання. Пані Дано, ви допомагаєте не тільки дітям, а й нашим військовим, нашим захисникам з 2014 року. І от, зокрема, у квітні була створена громадська антикорупційна рада при Міністерстві оборони. Ви увійшли до її складу шляхом відкритого голосування. Наскільки мені відомо, набрали найбільшу кількість голосів. От, власне, що вдалося зробити за ці трішки більше, ніж 3 місяці, так, для нашої армії, для наших захисників? Зразу хочу окреслити, що напрямки Міністерства оборони 3. Це закупівля зброї, закупівля тилова, це все, що стосується одягу, взуття, харчування, паливно-мастильних матеріалів, всього, да? І медичне забезпечення. В першу чергу гроші витрачаються на що, якщо ось по цим? В першу чергу гроші витрачаються на зброю. Саме велика стаття видатків – це зброя. Друга – це заробітна плата, далі йде далі. Так вийшло, я не знаю навіщо, але так вийшло, що головного антагоніста, міністра оборони, чомусь він включив склад такого собі колегіального органу з питань тилового забезпечення, по суті, це тендерний комітет. Так. Коли я була у відрядженні, чесно вам скажу, коли я поверталася вже з відрядження, почала читати наказ, я не зрозуміла взагалі, що відбувається. Я хотіла зробити самовідвід, але це б дало такі, знаєте, можливість сказати, я допустив громадськість, допустив, я дав всі в руки можливості, дав, вона не захотіла, не захотіла, що я можу зробити. І так я просто з порогу, коли я зайшла в кабінет, з порогу мене проголосували заступником голови, і з порогу нам поставлена була задача проторгувати харчування на наступні півроку, бо вже це був кінець травня, а контракти закінчувалися 30 червня. А знаєте, що таке голодна армія? Да? В такій кількості. І перше, що нам поставили, це поставили проторгувати харчування. Питання було йти так, як ми йшли 1,5 року, по прямим договорам. Поясню глядачам, що таке прямі договори. Це хто прийшов, по якій ціні сказав. З тим і співпрацюємо. Що приніс. Одноосібно прийняти рішення, з ким підписувати договір. Це якось воно за скороченою процедурою виходить? Чи... По прямим договорам, то взагалі, один день там позвали, зови там когось, там, я не знаю, зови там ось цю компанію. Ну, компанія тобто, проходить... з одного боку, це спрощує, так? Ну, слухайте, як воно спрощує, коли воно проводить до таких корупційних ризиків? Це вже інша сторона медалі. Розумієте? Тобто, когось позвали, хтось прийшов, йому сказали, ти нам продаєш ось по такій ціні, а заносиш нам оце. Ну, і одноосібно приймається рішення. Який відсоток корупції в цьому випадку? Високий, правда? Так, звісно. А коли, вибачте, виводяться абсолютно прозорі вимоги до постачальників, вивішується на сайті Прозоро, йде торгівля на онлайн-майданчику, кожен може поспостерігати. Ми потім, як комісія по закупівлям, розглядаємо тільки в розрізі документів, які подалися, починаючи з найнижчої пропозиції. То яка тут, наскільки зменшується корупційна складова? Тож торги по харчуванню провели через Прозоро. Абсолютно. Скільки вдалося зекономити і на чому? Так, хотілося б підкреслити, що торги про харчування, це знаєте, зараз дуже просто сказати, провели через Прозоро, але це мені коштувало, я не знаю, скільки здоров'я і років мого життя, бо 3 тижні ми відстоювали процедуру, потім пішли суди. Тобто, ну, певно, це було ж не про когось, це було не про харчування, не про якісь компанії, це було про те, щоб відстояти взагалі процедуру. Тільки на харчуванні ми зекономили, завдяки Прозору, 4 мільярди 600 мільйонів гривень. Я не помилилась, 4 мільярди 600 мільйонів гривень. А мене питали, що так раніше, а можна так було? Я кажу, так. Ну, а це скільки відсотків приблизно від того, що виділяється на 30, в цілому? На 30% дешевше, ніж була очікувана вартість. Угу. І ці кошти були перенаправлені на закупівлю зимової форми. І можу відзвітувати, що ми... Комісія по закупівлям Міністерства оборони по тиловому забезпеченню проторгували своєчасно зимову форму. Там також була економія, до речі,
також вона була вагома, 100 мільйонів, 150 мільйонів, але, знаєте, на тому вже в порівнянні з харчуванням, да, воно вже не так, скажу, сума, та, значно не так, да, не так вражає. Але це ж економія, що таке 100 мільйонів, що таке 150 мільйонів? Це величезні кошти. Проторгована своєчасна форма, і по нормативам Міністерства оборони кожен боєць, який знаходиться навіть в тилу, 15 жовтня має отримати зимову форму. Це нормативи Міністерства оборони. Я собі поставлю плюсик в карму, коли це відбудеться. А якщо це не відбудеться, то будемо знову ж таки дуже, дуже, скажімо так, впливати. От що ще змінилося після торгів через Прозоро? Я маю на увазі, от ті самі компанії вийшли. Чи з'явилися нові, так, і що взагалі от в системі харчування нашої армії? Чи змінилося ви знаєте, щось? Проблематика в системі харчування в тому, що сама система не досконала. Вона не досконала, вона писалася в 15-му році, я вам скажу чесно, на колінах. Я ж, будучи в складі волонтерського десанту, це бачила. Просто але ж з 15-го можна було б вже і переписати. Та слухайте, багато чого можна було зробити, але це не робиться. І вона не досконала. З неї що саме треба... там не досконала? Там 409 продуктів харчування, які були перекладені просто зі стандартів НАТО. Там такі позиції, які ніхто не знає, що це таке. І її треба вдосконалювати. Ми вивели нарешті, і це, до речі, показник того, що ми робимо правильно, ми вивели воду з цього каталогу, проторгували її окремо. І щоб ви розуміли, з ціни 9 гривень за літр по воді ми спустилися на ціну 3,60, 4,20 за літр води. Це більше, ніж в два рази. Більше, ніж в два рази. А ви розумієте, кількість тонн, які закупляються для армії. Тобто потрібно за оці 5 місяців, які лишилися до Нового року, коли вже потрібно буде переторговувати харчування, потрібно провести зміни. І зараз створена робоча група з представників антикорупційної ради, з представників Офісу змін, з представників Міністерства оборони, для того, щоб переформатувати і вивести на торги значно більшу кількість постачальників. Тому що закупляти крупи можна окремо і тримати їх на складах, вони не потребують якогось там спеціального зберігання. Тоді вийдуть виробники круп. Да? Закупляти там згущенку можна окремо, а не в цьому каталозі величезному, де 409 позицій. Закупляти ще якісь там продукти харчування можна окремо. І це якраз завдання нам, нам всім, для того, щоб через 5 місяців вийти на торги, і щоб вийшли великі оператори ринку, по воді, до речі, це було дуже суттєво помітно, коли вийшли такі оператори ринку, як Оболонь і Миргородська, і просто обвалили ціну. І це було дуже, ви знаєте, це було знаково, тому що ну, от під час води, коли торгували ми по воді, я вже побачила, що оператори ринку великі вже розуміють, що можна заходити, нікому не треба заносити, що торги йдуть відкрито і з ними заключають договори. А що, так можна було? Можна було. Виходить, що можна було. Можна було економити і спочатку повномасштабного торгу. Так, можна просто ці, ви знаєте, цей відсоток можна просто відкинути назад, да, і зрозуміти, яка кількість коштів. Да, 15 мільйонів гривень, таку суму мають отримувати родини загиблих захисників, але чомусь отримують, не всі отримують, чи отримують невчасно, ну, принаймні, серед моїх знайомих такі є. От, власне, чому так? І ось ця бюрократична тяганина з оформленням документів, з оформленням цієї допомоги. Чи можна це якось спростити, і чи можете ви на це вплинути? Давайте я зараз скажу дуже непопулярну річ, але я маю сказати. В державі просто немає коштів. І між зараз це кошти, які входять, ці кошти, які ці видатки входять в статтю видатків заробітна плата, яка називається грошове забезпечення військових, так, Міністерства оборони. І між заробітною платою людини, яка на нулі, і виплатами загиблих виберуть зарплату на нулі. На нулі. Що ще тут дуже важливо? Була на початку року реструктуризація цих 15 мільйонів на 48 місяців. І зараз йде мова про виплату хоча б цих 3 мільйонів перших. Але, як ви кажете, ваші знайомі, в мене база, я цю базу бачу, і ми кожну сім'ю питаємо, чи отримали вони виплати. Люди по 10 місяців оформлюють просто
загиблий, коли є тіло, коли є поховання, коли є акт, акт свідоцтва про смерть. Там, де безвісти зникли, там взагалі, ну, це просто, я не знаю, які кола ада проходить родина, яка встановлює ці факти, треба доказати, що людина безвісти зникла. І це питання не бюрократичної тяганини. Тому що якщо було б сказано, робіть це швидко, і це можна відрегулювати, так воно було. Ну, який тоді вихід? Не платити? Не можна? Ні, так платити не можна. Гроші. Так не можна. Да. Якщо надрукують і вкинуть в економіку, зразу як фінансист кажу вам, то ми просто обвалимо економіку. Були мої пропозиції Міністерства оборони, як зробити, це складно пояснювати, але фінансові механізми є цих виплат. Поки не дослухались, але ж поки ми ще не розвернулись. Основне було зараз запустити це. Пані Дано, дякую, що відповіли на всі наші питання, але це ще не все. Далі у нашому випуску «Бліц» я буду ставити короткі запитання, ви спробуйте на них коротко відповісти. Це навіть цікаво. Чи плануєте йти у політику після закінчення війни, після нашої перемоги? Так, я це рішення прийняла ще того літа, коли поховали Гліба Бабича. Це мій був товариш, дуже близький. Я дуже сильно переживала, я з ним розмовляла, подумки. Я сказала, що я знала, що він мав йти в політику. Я сказала, що Гліб, якщо не ти, то піду я. І друге, що мене на це спонукає, це те, що в мене два виходи. У мене через 4 роки дитина йде в армію. Да? Я хочу, щоб він пішов в армію, а не на війну. У мене два виходи. Або емігрувати з країни, або йти і змінювати свою країну так, щоб мої діти не хотіли з неї їхати, і щоб я не хотіла, щоб мої діти з неї їхали. Ваше власне виробництво дитячого одягу та взуття, чи розвивається воно? Одягу, так? Чи розвивається воно зараз під час війни? Ні, на жаль, ні. На жаль, шиємо військову форму, не працює з міністерством. А ми раніше шили на аутсорс, ми шили військову форму, тому для нас нічого нового. Не працюємо з міністерством оборони, зразу кажу. Дитячий одяг поки не на часі. Знаю, що ви професійно займалися художньою гімнастикою. Боже, звідки ви це знаєте? Коли востаннє це було, як зараз зі спортом дружите? Так, я займалася професійно художньою гімнастикою. Це було з 7 років по 15 років. Я навіть мала статус мастер спорту з художньої гімнастики. Чи хватає в мене зараз часу на спорт? Так. На спорт? Ні, не вистачає. Дуже, дуже жалкую, але не вистачає. У дитинстві ви закінчили художню школу та захоплювалися керамікою. Ще й музикальну. І музичну школу. Ну, я не знаю, як зараз з музикою, а от кераміка і художня справа, як з цим зараз у дорослому житті? Ну, скажімо так, я себе реалізовувала як дизайнер, коли займалася дитячим одягом. Я дуже любила... Це напрям продовжено. Да. Ну, і зараз ні, зараз все поставила на паузу. Кераміка – це взагалі була віддушина, але зараз просто немає на те часу. Дуже хочеться повернутися в нормальне цивільне життя і мати хоча б, не знаю, один день на тиждень, коли ти присвячуєш його тільки дітям, або там 2 години тому, чим ти хочеш займатися. Ви любите каву? Я без неї не встаю. І це допомагає пробудитися зранку? Це без цього я просто не встаю. Основна цінність для вас у житті? Життя людини. Я поховала першу дитину, на жаль, хлопчика. Поховала немовля. Співчуваємо. Да, і я розумію, що таке ховати власну дитину. Це саме страшне, що може бути в житті. А що зробити, коли настане перемога? Коли настане перемога? Певно, буду займатися тим, що буду розбудовувати країну. Знову ж таки, заради своїх особистих дітей, заради тих дітей, які стали вже моїми, які в нашій базі, дітей загиблих, які вже мої, мої вони вже. Заради цих дітей і заради того, щоб мої діти і ці діти, які вже стали моїми, не захотіли виїжджати з такої прекрасної, демократичної країни
як Україна. Дякуємо вам, пані Дано, що були сьогодні в гостях у студії. Дякую за щиру розмову. Я нагадаю, Дана Ярова, волонтерка, членкиня громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, голова громадської організації «Мрія дітей України» сьогодні була в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.